Якщо Мелітополь, то черешня. Ця ягода стала справжнім символом міста, а значить і нашого ЗП. На Мелітопольщині вирощують десятки сортів черешні, але їхніх назв не побачиш на цінниках та майже не почуєш у вигуках продавців на ринку. Бо бренд лише один – географічний – Мелітопольська черешня. Край славиться особливим смаком черешні. Її тут вирощують у промислових масштабах. Солодка черешня – візитівка Мелітопольщини і всієї Запорізької області. Уявіть собі, у Мелітополі налічується 1200 гектарів черешневих садів. Але ще якихось півтора сторіччя тому ані черешневих дерев, ані, власне, черешні на Мелітопольщині не було. Історики кажуть, це місто раніше називали пустелею через нестерпні умови для життя. Спекотне літо, сувора зима, степ, пил, піщані ґрунти, на яких нічого не росте. Все змінилося, коли до міста приїхав Андрій Корвацький, земський лікар, який і почав розвивати садівництво. І робив він це з абсолютно практичною ціллю. Через брак вітамінів у населення був постійний авітаміноз, нерідко доходило навіть до цинги. Тож фрукти були життєво необхідними. Одного разу до Корвацького потрапили паростки черешні, привезені з Європи. Вони добре прижилися, і виявилося, що ґрунт Мелітопольської пустелі їм підходить ідеально. Андрій Корвацький продовжував вирощувати черешні у власному саду і залюбки роздавав саджанці містянам. Буквально за декілька років фруктові дерева виросли скрізь, перетворивши колишню пустелю на черешневі сади. Ягода була настільки смачною і стала такою популярною, що її почали продавати у Європу. Магазин «Мелітопольська черешня» відкрився навіть у Парижі. Туди плоди возили у бочках зі спеціальним розчином. Черешня – візитівка Мелітопольського краю. Не дивно, що вона стала справжнім символом Мелітополя. А у 2003 році вона з'явилася на офіційному гербі міста. Мелітопольці пам'ятають і шанують того, хто посадив на їхній батьківщині перший паросток черешні. Із 2005 року у місті стоїть пам'ятник Андрію Корвацькому, який фактично перетворив пустелю на мальовничий сад. Іменем лікаря Корвацького навіть названа одна з вулиць Мелітополя. Найближчим часом міська влада планує встановити пам'ятник, власне, ягідці. Зараз тривають обговорення проєкту.